Жителі Тячева цими вихідними відзначили 689-ту річницю від першої письмової згадки про місто. Відзначили свято урочистими заходами, які тривали протягом 2 днів. Я тут родилася, я тут навчалася, ходила в садочок. Це є моя душа, це є моє серце. Я його обожнюю, я йому не зраджу, я його не покину. Це є мій Тячів. Розвивається місто, багато підприємців, я сам підприємець, успішне місто, європейське. Програма на ці 2 дні широка. Я думаю, що тут знайде себе по інтересам всі верстви населення, і спортсмени, і любителі дискотеки, і любителі танцю, і любителі малюнку, і так далі. Масштаб заходу вражав не тільки гостей міста, а й його жителів. В програмі двохденного святкування відбулися вишивані паради, різноманітні шоу, майстер-класи, спортивні змагання та нагороди. Найцікавіше організатори залишили на завершення. Саме зараз розпочинається гала-концерт, присвячений Дню міста Тячів. Давайте всі ближче до головної сцени, адже саме зараз будуть перед вами виступати чудові виконавці. Ми ж нагадуємо, що концерт організований Тячівською міською радою за підтримки підприємців міста. Та народного депутата України Василя Петьовки. Та приїдуть в гості діти, а ваше серце будуть грити тепле слово і дитячий сміх. Привітати жителів Тячева з відзначенням 689-ї річниці міста приїхали відомі українські артисти. Запальними піснями і танцями розважали присутніх до глибокої ночі.